Уже не перший рік активісти борються за те, щоб нелегальний гральний бізнес закрили. Цього разу їх зацікавив заклад у Мукачеві. Рішили перевірити, чи робить електронний покер та рулетка, так як нам поліція та власники обіцяли, що все-таки вони підуть на якісь уступки і хоча б це закриють. Або ми зайшли і побачили, що це все працює. Розповідають, нібито все законно, і це національна лотерея. Бачимо і ліцензію закладу, і офіційний перелік можливих ігор та спортивних ставок. Проте, як виявляється, термін дії ліцензії закінчився ще 2014 року, і в переліку зовсім немає покеру, рулетки та різних азартних ігор, що тут пропонують, розповідає журналіст спеціального контролю. У нас таке законодавство, що воно забороняє, або по телевізору і в рекламах рекламують. Плюс покер, рулетка, от апарати ігрові, які треба реєструватись, там, це все заборонено законом України. Міліція про це все знає, але кажуть, що з оглядкою то все зверху нам кажуть не чіпати, не трогати. Цікаво, що вищезгадана організація позиціонує себе як українська національна лотерея. Проте одна із активісток за допомогою мобільного додатку викрила дещо цікаве. Завдяки технологіям сучасним можливо все узнати. Ось я ввела цей код, назву підприємства і узнала, що вони зареєстровані в місті Київ. От за такою адресою і керівник Бочковський Андрій Сергійович. Так ось, дивіться, яка у нього вид діяльності. Вид діяльності у нього – організування азартних ігор. І мені хочуть сказати Бочковський Андрій Сергійович і наше керівництво держави, що це національна лотерея? Коли вони офіційно в реєстр вносять відомості, що він організує азартні ігри. І власники цієї компанії зареєстровані на Кіпрі. Дивіться, хто власники компанії. Підприємство «Українська національна лотерея», статутний фонд у них, на хвилиночку, 268 мільйонів гривень, майже 269. Процвітає бізнес. І адреса – місто Нікосія, вулиця Тасу, Дедлахаус, будинок 3. Це, я думаю, офшори. На місце викликали наряд поліції, ті, в свою чергу, слідчо-оперативну групу. Активісти знайшли речові докази, що можуть свідчити про правопорушення. Біля каси хтось залишив чеки, на яких зафіксовано дату 21 червня та ставки, сплачені користувачами. Активісти ситуацією обурені, адже заклад знаходиться за декілька метрів від відділку поліції, але ті, у свою чергу, нічого не можуть вдіяти. Була викликана і патрульна поліція, і слідчо-оперативна група. Не мають якби законних підстав, щоб опечатати це приміщення незаконного грального бізнесу. І вони просто розводять руками всі. Ми нічого не можемо зробити. От бачите, приміщення працює, і воно і залишиться працювати. Поліція бездіє в цій ситуації. Оце головний абсурд, що це ж не лише ми тут накриваємо, це і в Ужгороді, це і в Чопі, це і в Хусті, у Мукачеві. Працюють і далі спокійно, нічого не відбувається. Йде звичайна фіксація, а результату ноль, нема просто. Що з цього приводу кажуть, власне, у поліції, ми вирішили довідатися. Отже, про законність функціонування даних закладів працівники поліції зможуть повідомити тільки після проведення відповідних експертиз, перевірки. Для того, щоб потрапити у приміщення закладу та провести цю експертизу, правоохоронцям необхідні або добровільна згода власника, або санкціонований дозвіл суду. За фактом відомості про події, внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 203 дріб 2 Кримінального кодексу України, тобто заняття гральним бізнесом. Незаконний бізнес в Україні процвітає, кажуть активісти, а у правоохоронців руки зв'язані, адже робота цих закладів нібито законна. Процвітає бізнес, який не сплачує жодної копійки податку до бюджету. Тобто саме в цьому є велика проблема. Не проблема в тому, що цей бізнес існує, проблема в тому, що він існує незаконно і за нього ніхто не сплачує податки з мільйонних прибутків. Тобто це, щоб ви розуміли, це мільярди. Тобто це колосальний бізнес, це золота жила. Такий ігровий бізнес по прибутку прирівнюється до нафтових, до газових бізнесів. Що буде далі із компанією, наразі невідомо.